Хвилиною мовчання Японія вшанувала пам'ять жертв атомного бомбардування Хіросіми, що 73 роки тому забрала життя десятків тисяч людей. Меморіальна церемонія відбулась у парку миру в центрі Хіросіми. Хвилина мовчання за традицією була оголошена по всій країні рівно о 8:15 за місцевим часом. У той момент, коли 6 серпня 1945 року над містом розірвалася бомба. Цього року в церемонії взяли участь представники 85 країн, зокрема Євросоюзу, дипломати з ядерних держав Росії, Великої Британії, США та Франції.